Як же моніторити температуру сертифікованих ТВ-боксів на Google TV і Android TV? Ви думаєте, ви її можете моніторити нормально і правильно? Ні. Слухайте, ну давайте відразу підпишемось, натиснемо дзвоник, а я вам покажу. Зазвичай на сертифікованих ТВ-боксах, на будь-яких, коли ви підете у якийсь моніторинг температуру, наприклад, у AIDA 64, ви там побачите ось таку картину. Там температура буде тут 4 градуси акумулятора. Вона завжди закрита. Це умови сертифікації. Але дехто з хлопців, вони знають, як її дивитись, і вони роблять неправильно. Вони пишуть додатки, які потім виводять поверху таке віконце, чи як так званий леєр через леєр, і думають, що ця температура коректна. Але архітектура ТВ-боксів, вона інша. Там є CPU, це центральний процесор, є GPU, це графічний процесор, і є VPU, це відеопроцесор юніт. Так от, коли працює CPU, він прораховує все, GPU промальовує графіку і 3D-графіку, сам інтерфейс, 3D у іграшках, а от VPU вже рендерить саме відео. Відеопоток – це декодери апаратні і інше. Але коли хлопці вони роблять цей екранчик з моніторингом температури через GPU. А ось коли VPU і GPU працюють разом, то там наступає колапс з температури. І ви бачите, із-за того, що там леєр додатковий, ви бачите температуру приблизно на 2-7 градусів вище. Так, ви можете там самі собі розуміти, що реально вона менша, але ж нагрівається, то він більше. А коли ми вже стільки я разів у своїх чатах показував, як це працює, тобто я скидаю, кажу, дивіться, температура, на прикладі Nexon X11 розбирали, дивіться, температура при увімкненні така, а вимикаєш, вона інша. Чи там написали хлопці під Homatics Airbox 4K+, і він і під Rocktec 2, ти починаєш дивитись, цей леєр працює, він показує 71 градус у простої. А ти ставиш TV-бокс Companion на смартфон, бо моніторинг сертифікованих TV-боксів повинен бути зовнішній. На несертифікованих так само, але там трохи інша архітектура самого Android, там можна погратися у ці моменти. Але давайте так, я зараз вам даю додаток, він мій персональний, я його використовую у своїй роботі. Це мій власний додаток, який написав сам. Давайте записати вміст екрану, він називається TV-бокс Companion. Відразу кажу, порізав багато функцій, бо це мені допомагає працювати з TV-боксами. Таким чином я діагностичну деяку інформацію. В мене є приховані налаштування, наприклад, у Xiaomi Mi Box 3 ревізії я можу активувати Xiaomi, він називається Mi TV Box Sound, там є додаткові опції, це скриті опції. Чи, наприклад, залазити усередину телевізору LG, встановлювати прямо з додатку якісь додатки саме сторонні, саме у LG. Але це дуже нестабільні речі, які я не випускаю у світ. На сертифікованому TV-боксі ви йдете у налаштування і вмикаєте режим розробника. Це обов'язково. Йдете у параметри пристрою, якщо не знаєте як. Про пристрій і версія... Де тут? Складання OS Android TV, клацаємо 8 разів, чи 7, чи 8. І воно відкриє вам розробника функції. Йдемо у параметри розробника і вмикаємо налагодження USB. Але це не все. Вам потрібно, я раджу під'єднуватись через налагодження через Wi-Fi, щоб прописало ключ. От бачите, воно підключений пристрій, щоб воно могло моніторити, воно просто пінгує кожні 7 секунд, і у звичайному ADB підключенні TV-бокс буде скидати. Ви йдете підключити пристрій, давайте я цей видалю, давайте. Забути. Окей. Підключати пристрій за допомогою коду підключення і у самому додатку, який ви закачали у нашому телеграм-каналі, в опису під цим відео посилання, йдете у налаштування. Тут все просто. До речі, тут тип підключення Android ADB, LG VPOS не трогаємо. І вбиваємо, в нас вже тут прописано 31139. Перший порт не трогаємо, а pairing порт ставимо той, який там прописано. Там 45113, у вас буде свій. І код спарювання 148339. Натискаємо pairing і чекаємо. Воно пішло сканувати. Зараз воно просканує цей порт, побачить, що там є налагодження. І чекаємо. Так, що там пішло? Підключає, воно знайшло його і зараз за допомогою коду підключить.
Все, воно підключено. І ми, коли переходимо в моніторинг, в нас з'являється реальна температура ТВ-бокса. Зазвичай це працює у Xiaomi Mi боксах, у деяких, наприклад, на Rocktec GX1 можна знімати. У Rocktec'ах у деяких, у G2, наприклад, там потрібно ще доробляти, я ще не доробив, але ви можете у телеграм-каналах, у телеграм-чатах писати, що там не так працює, скидайте мені діагностику, пишете у налаштуваннях, там відправити діагностику, я просто подивлюсь. Це додаток не комерційний. Він просто надіслати діагностику, бачите, він просто для того, щоб помоніторити. Я працюю з цим і тому просто даю вам безкоштовно один з інструментів. Ну а якщо не знаєте, де купити нормальні ТВ-бокси, то Technozone.com.ua перевірений з гарантією і з подарунками, і ТВ Technozone.com.ua – це підписки на українські стрімінгові сервіси дешевше, ніж у самих стрімінгових сервісів офіційно. А з вами був Бабл на каналі Technozone Україна. На все добре.